Сідає сонце, вітряний вечір над Удаєм. Раптом у полі зору три птаха. Ні, це не лелеки. Активно махають крильми. Журавлі. Рідкісний червонокнижний птах. Їх лише кілька пар гніздиться в національному парку. Здогадуюсь, куди полетіли. На широке, заплавне болото. Ось вам і доказ. Через кілька днів надибав це перо на луках саме там, куди прямувала трійка журавлів.